2,9 кілометра на 29-ту річницю. У Черкасах відбувся патріотичний марафон «Усе до Дня Незалежності України». До спортивно-патріотичного забігу доєдналися понад півсотні черкащан. Усе бачила Анжеліка Музиченко. Із прапорами у вишиванках та у кросівках. Святковий ранок біля долини Троянд – спортивний. Разом містяни долатимуть патріотичну дистанцію – 2 кілометри 900 метрів. Та перед цим кожен пише побажання Україні. Не вистачає нашій країні щасливої долі. От якось не щастить. Я сподіваюся, що з 29-ї річниці почне щастити. Після короткої розминки учасники рушають підкорювати дистанцію. Здолали шлях за півгодини. Фініш відзначили жовто-блакитними фарбами. Це дуже цікаво, коли бігають з різними людьми, коли в місті, в команді відчувається єдинство. В команді це дає ще сили і ще можливість йти далі. Це надзвичайно важлива дистанція, це як стіна, яку треба здолати. Коли опускаються руки, коли здається, що сили вже немає, головне не покладати руки і знати, що сили в нас є і нам є одне на одного на що покладатись. Марафоном хотіли показати єдність містян і здоровий дух нації, переповідає організатор заходу Віктор Євпак. За його словами, до забігу доєдналися понад півсотні черкащан. Додає, така кількість охочих приємно здивувала. Ми сьогодні хотіли по-особливому і дуже символічно відсвяткувати 29 років незалежності України. Ми об'єднали людей, тому що незалежність повинна об'єднувати. І ми рухалися, тому що незалежність для нас – це не точка в історії 29 років тому, а це рух, який не спинний, рух до нашої мети. Саме в День незалежності ми хотіли відсвяткувати цей день спортивним пробігом, щоб молодь з сім'єю долучалися до здорового засобу життя, щоб ми з часів незалежності правильно прямували до здорової нації. Анжеліка Музиченко, Ніколас Дубінський, Віка новини.